І про спорт. Футбольний клуб «Турка» без поразок іде в чемпіонаті Івано-Франківської області. Дебютант змагань наразі не програвав суперника. Зараз команда серед лідерів. Цими вихідними турківчани грали із Перегінськом. Гра закінчилася мировою нічиєю. Бачив усе Богдан Малецький. Команда із Перегінська приїхала до Турки доволі сильним складом. За прогнозами фахівців, тут зібрали чини найкращих футболістів області. Турківчани ж цьогоріч вперше грають у когорті найсильніших. Однак за напором та ентузіазмом лідерам не поступаються, зазначає інспектор матчу Василь Ольшанецький. До речі, свого часу він був доволі відомим українським рефері. Команда гостей складена досить сильно укомплектована. Не дарма там є навіть майстри спорту міжнародного класу, які грають, люди, які пограли в першій лізі України, тобто і Гребінський, і Данищук, і той же Стоцький, той же Макогон, представляли збірну студентську нашої держави на міжнародному рівні. Тому вони досить хорошо укомплектовані. Але ваші хлопці показали сьогодні, що не тільки комплектація і майстерність грає роль. Тобто є самовіддача, є повага до суперника, є справедливе оцінювання суперника. І за рахунок самовіддачі, за рахунок бажання, вони сьогодні показали досить пристойну гру. І я вважаю, що гра дійсно закінчилася справедливо. Щодо гри, то два тайми на полі точилася запекла боротьба. В першому переваги на полі не здобув жоден колектив. Натомість кількість порушень на полі була значною. Обидва клуби отримали по 3 жовті картки. Після перерви гра, здавалося б, стала трохи спокійнішою. Однак порушень від цього не поменшила. А один із гравців Перегінська побачив перед своїм обличчям ще й червону. Гру колективи догравали спокійно. Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак тішиться з виступів турківчан. По-перше, команда Перегінська дуже потужна по складу, по підбору гравців. Це одна з найсильніших команд на сьогоднішній день в області. Тому дуже приємно, що наші турецькі футболісти достойно зіграли. Тож ФК «Турка» зберегла нуль у графі поразки. І зараз знаходиться серед лідерів чемпіонату. Наступну гру команда проведе в обласному центрі. З Турки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ІНТК».